Муніципальні квадратні метри вінничанам. 140 родин отримали ключі від новеньких квартир у муніципальному будинку на вулиці Щорса. Його будували півтора роки, ціна квадрату – 5300 гривень, що в порівнянні із ринковою – недорого. Із новоселами знайомилась наша Ольга Сольвар. Щорса 18А. За такою адресою з'явилась на карті міста нова дев'ятиповерхівка. Півтора роки тривало будівництво і ось довгоочікуваний день. Роботи завершено і ключі від новеньких квартир чекають на своїх власників. Тепер уже сусіди зібрались у дворі висотки. Її здачу в експлуатацію відзначають із музикою, кульками, урочистими промовами. Забудовник передає великий символічний ключ ВО міського голови Сергію Моргунову, оскільки саме міська рада була замовником будівництва. Я думаю, що всім буде затишно і комфортно жити в цих квартирах. І це зовнішнє утеплення, і пластикові вікна, і облаштований двір, є парковка, є дитячий майданчик. Тобто, в принципі, максимально те, що можливо було зробити, воно все це зроблено. Це вже третій будинок, який у Вінниці звели в рамках програми «Муніципальне житло». Така у місті діє вже 5 років, дає змогу молодим сім'ям, які не мають власного даху над головою, придбати квартиру відносно недорого. У цьому випадку 5300 гривень за квадратний метр. Передбачена і зручна система кредитування. Близько тисячі сімей Вінниччини і скористалися програмами і отримали вже власне житло. Щодо будівництва доступного житла, і всі програми будуть продовжені і навіть збільшено фінансування. У новому будинку одно-, дво- та трикімнатні квартири. Підрядник від Міністерства оборони запевняє, на життя у них ніхто не поскаржиться. Ми завершили цю роботу і на маленькому часточці нашої країни, на маленькому кусочці, маленькому, небольшому кількості людей, я уверен, що жити стає немножко краще. А щоб жити було краще всім, нужно не розрушати, нужно создавати. Щойно перерізали червону стрічку, жителі новобудови хутко попрямували в довгоочікувані квартири. Молода сім'я Анастасія та Богдан Мельники купили однокімнатну за програмою «Муніципальне житло». До цього знімали. В принципі, саме складне – це для всіх, можна сказати, це перший внесок. Це от було якби такий старт. Але якщо це питання вирішується, програма варта того. Ми вважаємо, що краще заїхати сюди і платити вже за своє житло, ніж за сйомне. Тому це була найбільша така перевага. Тепер у молодої сім'ї попереду ремонт. Вони вже точно знають, що, де і як буде. Із сусідами познайомились, тим паче то теж молодь із тими ж ремонтними клопотами. Мене це радує, що в нас буде молодий дом і буде багато дітей, сім'ї молоді. Тобто, общий язик у нас знайти з ними буде набагато-багато легше. Наступний будинок за муніципальною програмою у Вінниці будуватимуть на Чехова. Ольга Сольвар, Олег Літвінцев, телеканал «Віта».